Hi friends, з вами Нельпя Ділася Долс, і сьогодні на моєму каналі уже третій випуск рубрики Ask Me. Ця рубрика вам дуже сподобалася, чим раз тим більше запитань. Ну що ж, давайте, поїхали. І я наперед вибачаюся за звук, який ви будете чути, просто біля мене стоїть мій нетбук, і тут є мої запитання, на які я буду давала відповідь. Ну і поїхали. Перше запитання мені задала Лана Мюз. Я живу у Києві. Якщо ти приїдеш у Київ, чи зможемо ми зустрітися? Так, якщо я приїду у Київ, я буду рада з тобою зустрітися, оскільки тебе я дивлюсь найчастіше з блогерів, які мені подобаються. Наступне. Що ти обереш? Книга, інтернет чи телевізор? Ну, і книгу хочеться обрати, і інтернет, і телевізор. Ну, так як більшість сучасних дітей, я оберу інтернет. Наступне. Помідор, персик чи горох? Персик. Помідор я люблю і не люблю, а горох я не люблю. Наступне запитання теж від Лани Мюз. Яке волосся ти полюбляєш? Є три варіанти. Руде біляве волосся з зачіскою каре, русяве волосся до колін або темне волосся за довжиною до талії. Я оберу темне волосся з довжиною до талії. Воно мені дуже подобається. Наступне, яка твоя улюблена лялька з Ever After High? Моя улюблена лялька з Ever After High – це Madeline Hatter, неважливо в яких колекції, або базова Розабелла Б'юті. Який твій улюблений музичний інструмент? Мій улюблений музичний інструмент – це піаніно. На жаль, я на ньому не вмію грати, але воно мені дуже подобається. Чи хотіла б ти стати співачкою? Якщо так, то якою – естрадною чи оперною? Якщо б я хотіла стати співачкою, то я би стала естрадною співачкою. І передай мені привіт. Привіт, Світлана! З радістю. Наступних три запитання мені задала Алінка Петрі. У тебе є багато мрій? Так, у мене багато мрій, і вони помалу виконуються, збуваються. Ти довіряєш своїм друзям? Так, я довіряю своїм друзям, тому що якби вони не були мені друзями, якби я їм не довіряла, вони б не були моїми друзями. Який у тебе телефон? Якщо можеш, покажи. У мене телефон – це iPhone 5. Він зараз не заряджений. І це чорний iPhone 5. Але зовсім скоро у мене має з'явитися новий телефон. І коли він у мене з'явиться, я постараюсь про це зняти відео. Наступні запитання. І запитання у мене вже від Наталі Гронської. Перше. Була ти колись на морі? Так, я була на морі. Ну, такий на морі, то я була на... То я була, коли мені було 4 роки, в Одесі. А так, якщо можна сказати, на пляжі, то я їздила на відпочинок цього літа і там я ходила на пляж кожного дня. Наступне. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – синій, голубий, всі відтінки синього. Він мені дуже подобається. Ну, але на фоні у мене, як ви бачите, не синій колір. На жаль. Скільки ти маєш друзів? Багато. Дуже багато. Дуже-дуже-дуже багато. Можеш передати мені відео привіт? Звичайно ж. Привіт! Привіт, Наталі Гронській. Ну і звичайно, щоб не образити Алінку Петрі, передам і їй привіт. Привіт! Що ти обереш? Кова, пепсі чи спрайт? З цих трьох напоїв. Я оберу кову тільки. Не звичайну колу, а кока-колу без калорій і без цукру. Бо іншу кока-колу я не люблю. Так.
Що для тебе займає важливу роль у житті? Це для мене займає важливу роль у житті не одна річ, а їх декілька. Перше – це навчання, моє здоров'я, старатися заради вас, мої любі підписники, і досягати тих вершин, яких я ще не досягла. Які твої улюблені пісні? Мої улюблені пісні – це Саша Спілберг «Словно льон розтопить плам'я», «Школьний пора», «Open Kids», «Круче всіх». Також мені ще подобається пісня Ігора Кріда «Ти будильник». І все. Так. А і Джокі МС. Якщо всі назви цих пісень ви знайдете ось тут. І слухаєш Ігора Кріда. Так, слухай. Чого ти хочеш позбутися у житті? На даний момент у мене немає такого, щоб я хотіла його позбутися в житті, тому що це дуже добре, що в моєму житті мене все влаштовує. І останнє запитання, де ти подорожувала цього літа? Цього літа я подорожувала я знаходилась на санаторно-курортному лікуванні в Полтавській області, місто Миргород, санаторій Березовий Гай. І завдяки цьому я пропустила 2 тижні навчання. Так. І там мені дуже сподобалося. Я там побачила багато яких зірок, які приїжджали туди на виступ. Я там ходила, гуляла по Миргороду. Це дуже гарне місто, яке мені подобається. Ну і ось і все. Запитання закінчені. Пишіть свої запитання в групу в коментарях. Ссылка буде в описі. Також в коментарі. І па-па!